Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливе питання, про те, куди рухається країна, як виходити з цих проблем, які в нас маємо зараз. А також що у нас попереду. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з депутатом Верховної Ради, секретарем комітету з нацбезпеки, оборони і розвідки, полковником СБУ Альфа Романом Костенко. Романе, вітаю. Вітаю. Романе, дивись, радник міністра оборони, це ж відноситься якраз до вас, Сергій Стерненко анонсував зміни в мобілізації на другому етапі армійської реформи. За його словами, нещодавно оголошена армійська реформа відбуватиметься щонайменше в 3 етапи. Зараз другий. Перший вже передбачає зростання виплат українським військовим, зокрема піхотинцям, систему військових контрактів на службу і можливість мобілізуватися в порядку черговості залежно від того, коли людина почала службу, хоча деталі він не озвучив. Однак зауважив, що до війська планують залучати більше іноземців. Зростання виплат та контракти з іноземцями, давай відверто, потребують грошей. Гроші знайшлися в бюджеті? Наскільки реально анонсовано? При цьому ж на зустрічі з депутатами «Слуг народу» вчора Зеленський повідомив, що всі говорять, що, мов, треба щось змінювати, але ніхто не дає реального плану, як змінити мобілізацію і реформувати ТЦК. То президент не знає, що знайдено рішення в Мінобороні, чи рішення доволі віртуальне? Про Стерненка те, що він говорив, я теж чув те, що він говорив, як радник міністра оборони. Дивись, всі ті речі, які зараз анонсуються, вони напрацьовувались давно, ще при Шмигалю. Він приходив до нас з цими питаннями, показував їх, тому нічого одного такого там немає. Там, можливо, якісь нюанси, або там додали більше виплат, або виплат за щось конкретне. Тому що ці перші контракти, звичайно, вони були при Шмигалю. Але ж це знову ж тільки анонс, і тут ти правильно кажеш, сподіваюся, що на це знайдуться кошти, тому що я підтримую те, що нашим воїнам треба платити більше, зокрема тим, хто безпосередньо приймає участь у бойових діях. Я за те, що всі мають отримувати більше, але, звичайно, пропорційно ті, хто ризикують життям, хто знаходиться на першій лінії або там на якомусь віддаленні від лінії фронту, повинні однозначно отримувати більшу компенсацію за те, що вони ризикують своїм життям. Тому анонсування було при Шмигалю, і воно все залишилось на питанні того, вони по факту це придумали, це команда Шмигаля. Майсюк там був, якого зараз звільнили, ну і всі інші. Потім вперлися в те, що не було коштів. І це, звичайно, проблема. Придумати можна все, що завгодно. Але питання, можна сказати, що кожному по $1 мільйон в день. Але коли коштів немає, то, звичайно, ти нічого з цим не зробиш. Далі потрібно правильно розставляти пріоритети. Що потрібніше, і це також має вирішувати Міністерство оборони, потрібніші ракети, зброя, забезпечення чи зарплати високі військовослужбовцям. Це також пріоритети, які має Міністерство оборони для себе визначитись, що для них важливіше. Да? І тут важливо правильно визначитись, тому що солдати, які отримують високі зарплати, це добре, це так має бути, але солдати, які не забезпечені зброєю через це, мабуть, гірше. І тут ще раз, не таке просте питання, знаєте, може, якщо хтось думає, просто взяв кошти і віддав, вони десь лежать. Ні, ти завжди стоїш перед вибором. Ці кошти кинути на боєприпаси, на зброю або на військових. А ще третє – вкрасти. Да? Є такі також у нашій країні, на жаль, така історія, за якою мають слідкувати наші правоохоронні органи. І ми бачимо це дуже часто. Тому, звичайно, зараз основне – це кошти. Зараз ми мали б голосувати на цьому тижні розподіл бюджету, новий, тому що ми розуміємо, що коштів не вистачає, і там ми не бачимо цих коштів зараз, але можливо буде якесь додаткове фінансування, де б ми могли їх знайти. Станом на зараз ми багато про це говоримо, Міністерство оборони цю тему педалює досить сильно, але питання коштів ще поки не вирішено. Я сподіваюся, що воно буде вирішено. Це от те, про що говорять. Ще раз, нового у всіх тих заявах немає нічого. Я сподіваюся, що, можливо, ця команда підхопить те, що зробила попередня, як мінімум це придумала, як мінімум це започаткувала, і сподіваюся, що вони доведуться до кінця. Для цього потрібні кошти, в першу чергу, з коштами. Це можуть зробити вже всі виконавці, які. Тому це, що стосується того, що говорив
Сергій Стерненко, про що він ще говорив? Про контракти. Це що стосується контрактів. Контракти і іноземці. Це дуже важливо. Ну, іноземці це теж кошти, це приблизно та сама історія. Вибачте, переб'ю тебе, але іноземці готові їхати в Україну, якщо їм платити. Але ще раз кажу, у нас нашим нема платити, щоб такі зарплатні, а якщо ти платиш велику Я зарплатню вивчу це іноземцям... питання краще. Я тут Ну, розкажи, будь ласка. питання, скільки іноземців готові їхати до нас. Ми ж говоримо про, наприклад, там, хоча б там 10-20 тисяч іноземців в місяць. Так. Я ж так розумію, це питання того, щоб замінити частину нашої мобілізації. Це факт. Далі, іноземцям вони різні. Хтось може воювати на першій лінії, хтось приїжджає, займає посади десь в групах боротьби з шахедами або ще хтось. Якщо хтось думає, що іноземці це люди, які приходять і мріють битися на найкривавішій війні на першій лінії, то це не так. Це категорія така також невелика, яка є, і їх потрібно залучати. Дійсно, для цього потрібні кошти. Чи є у нас можливість залучати зараз таку кількість, там, ну хоча б 10 тисяч візьмемо, я не бачу. Те, що залучається, ну це можливо до сотень, щось там таке. Тобто, ну, великих кількостей немає. Про це було заявлено з самого початку Міністерством оборони, коли команда там помінялась. Але ми з цим уже 7 років працюємо. Дивіться, я вже пережив там 4 чи 5 міністрів, я вже там збився їх рахувати. І вони на початках приходять всі приблизно з одним і тим же, там, з презентаціями, своїми мріями, своїми бажаннями. І справа в тому, що те, що вони часто представляють за якісь новшества і свої досягнення, ми це вже бачили багато разів, і навіть, скажу більше, ми вже бачили, як це починалось і чим це закінчувалося. Ці вже сценарії пропрацьовані, тому чогось нового в цій війні вже придумати досить дуже складно, особливо маючи обмежений ресурс. Тому ми там дещо слухаємо, дещо підказуємо, дещо говоримо, що зверніть увагу, що це вже було як мінімум 3 рази така історія, подивіться, будь ласка, і не наступайте на ті ж самі граблі. З іноземцями те ж саме, комітет про це багато говорив, я сам багато разів допомагав сюди привозити іноземців, там контактовував, ну, мається на увазі, контактовував, там вже все треба ще юридично правильно оформити, як вони мають правильно заїхати, як їх правильно треба оформити, як вони правильно мають бути призвані на службу, ну і потім оплата. Тому іноземцям теж, ще раз повторюсь, є багато питань, да, в тому, як вони підписують контракти, що вони мають постійно право на те, щоб розірвати цей контракт. І, як правило, це часто буває перед виконанням бойового завдання, коли ти на нього надієшся, а він тут вирішив, що це не для нього, тому що це загроза. І це свої виклики. І з цим треба працювати і сказати, що ми зараз залучимо іноземців і вони все вирішать, я б тут не був такий впевнений. Чи потрібно їх залучати? Так. Чи замінять вони повністю нашу армію? Хотілося би, але, на жаль, я не бачу, що це можливо. Ще раз кажу, на досвіді вже там 3 роки ми з цим працюємо. Можливо, є якісь секретні прийоми. Ми це побачимо і однозначно будемо підтримувати. Якщо такі дії будуть робитися зі сторони Міністерства оборони, ми це підтримуємо. Але вже є деякий досвід в цьому напрямку. Дивись, це все зрозуміло. Останнє запитання з цього приводу. Було заявлено про демобілізацію. У неділю один мій старий друзяка, який майже 3 місяці був на нулі, вийшов і зателефонував мені, я б сказав, з підколкою. А що ж ви, депутати, не голосуєте? Я йому нагадав, що я не є депутатом. Він зразу мені нагадав, що там же в тебе всі друзі, ну так скажи їм. Ти ж розумієш, що людям не можна пояснити, що там, ну нема такого, що всі думають на одній хвилі, ще якось. І я йому кажу, дивись, я розумію твою роздратованість, я все розумію. Ми з ним разом служили на Донеччині, але скажи мені, будь ласка, чому така агресія? Він каже, тому що президент пообіцяв, ми бачимо, що це не буде виконано, а до нього я не достучусь, а твій телефон в мене є. От скажи мені, будь ласка, чи розуміє президент, що коли він сказав, що до кінця року вже буде демобілізація, а її не буде, і всі це розуміють, через те, що відбувається зараз з мобілізацією, це призведе до, ну скажімо так, демотивуючих наслідків. Він планує якось це виправляти? Чи буде хтось, чи планує взагалі цим хтось займатися? Бо пообіцяти і не виконати людині, яка вже 5-й рік в армії, ти розумієш,
це фактично навіть не тільки обманути його, це деморалізувати його. Ну, дивись, ти ж мене знаєш. Я завжди говорю Як реальні є. речі і завжди не критикую просто так. І навіть іноді з тобою нам доводиться розводитись, да? Не згодні з думками один одного. Хоча Але це нормально, це ти цивілізоване критикувати життя. вмієш, і я це бачу по твоїм ефірам досить глибоко, скажімо так, залазити під шкіру. Але питання Але вибач, будь ласка, наступне. але це нормально, коли у людей різні точки зору. Погодься, Ні, це звичайно, демократична звичайно. держава. Це ж я ж кажу, що коли я критикую, якщо я починаю критикувати, це на чомусь ґрунтується і намагаюся Так. аргументувати. Тому оці заяви, знаєш, те, що я побачив останнім часом, пам'ятаєш, там ще декілька місяців назад ми там говорили, коли в нас перший скандал був, ми говорили про перемир'я, що скоро буде перемир'я. Тепер у нас знову скандал, вже я знаю, що на фракції «Слуг народу» президент сказав про те, що буде знову на осінь буде перемир'я. Вони з цим просто граються, і їм потрібно якось змістити фокус з цих корупційних скандалів, але на виході ми отримуємо досить негативний такий результат у вигляді того, що багато людей, які, наприклад, хтось думає, що мені потрібно йти долучатись до війська, а потім чує заяву президента, що президент каже, що так от уже один раз мали б перемогти. Навіщо туди йти, якщо залишилось там 2-3 місяці? Зараз знову ця заява. Десь там хтось в офісі президента, Подоляк, якщо я не помиляюсь, каже про те, що вибори вже весною. Пам'ятаєш, у нас вибори, і закидають цю історію просто, щоб знову підхопили, щоб перебити це все. І вважають народ дурниками, що народ буде на це вестись і не буде, і забуде про ці корупційні скандали, які були у суспільстві. І це дуже погана тенденція, коли ми використовуємо такі механізми, такі інструменти брехні, маніпулювання для того, щоб вкидати його в наше українське суспільство, яке зараз бореться за свою країну. Оце і виходить того, оце перший фактор. Інший, те ж саме ми бачимо з цією демобілізацією, що нічого про це ніхто не говорив. Пам'ятаємо, як народний депутат Олексій Гончаренко президенту напряму задавав це питання в Верховній Раді, коли буде демобілізація. І він з такою агресією сказав тоді, коли наші воїни переможуть. Да, що він задав питання це. А тут виходить сам і каже, до кінця року буде демобілізація. Хоча я знаю, що ми і на комітеті спілкуємося з усіма. Всі розуміють, що це складне питання, яке потребує дійсно дискусії. Я тільки за те, що наші воїни, має бути якась ротація, ми тільки про неї говорили. Але ж ти правий в тому, що це не має бути брехнею або маніпуляціями. І зараз подивимось до кінця року, як це буде організовано і що таке демобілізація. Відкриваємо закон і читаємо. Вона може бути тільки коли скасовано правовий режим воєнного стану. Немає більше ніяких юридичних норм, які б дозволяли це робити під час дії воєнного стану. Якщо ти мобілізований, ти можеш бути демобілізований тільки або в особливий період, якщо у нас з воєнного стану стане особливий період, а це інший режим правовий, або буде повністю скасовано правовий режим воєнного стану. І не буде більше ніяких режимів. Тоді вона може бути. В іншому – ні. Можливо, нам будуть приносити якісь закони, щоб це міняли. Питання тільки, а навіщо? Давайте тоді комплексний підхід, якщо ви вирішили. Були якісь там питання, що там одну спочатку категорію, потім іншу. В правовому полі я зараз цього не бачу, як це зробити. Звичайно, можливо, якщо президент сказав, уже тут залишилось то до осені менше, ніж півроку, залишилось декілька місяців, 3 місяці літа. І вже потрібно, щоб люди якісь готувалися, щоб була якась система, щоб розуміли, хто піде, а хто прийде на їх місце. Уже потрібно починати. Поки до Верховної Ради, Верховну Раду з такими механізмами, з такими правилами напрацьованими або роз'ясненнями ніхто не звертався. Поки що все на рівні заяв. І я знову повертаюся до того, коли ми говорили про перемир'я, надихаючи людей, коли пам'ятаєш виступ новорічний про те, що остання миля залишилась і все таке. І ми, ще раз кажу, це таки виглядає як маніпуляції, які йде
ну, як не дуже шанобливе ставлення до народу, який типу це все з'їсть і забуде. Так уже не забуде, це вже така критична точка. Тому я вважаю, що якщо ти робиш якісь такі заяви, вони мають бути чимось підтверджені, і вони мають бути виконані. Немає права влада, от коли питання стоїть життя і смерті, брехати суспільству. Ти знаєш, я погоджуюсь з тобою, це велика проблема, і більше того, ще раз кажу, я почув, знаєш, це ж це близька мені людина, справді близька. І коли я почув цю агресію, я зрозумів, знаєш, це вже не роздратування, це десь терпець урветься, а він воює з 24-го, і 24 лютого мається на увазі. І він, ну знаєш, він дуже розчарований цією ситуацією. І коли він каже про ротацію, то хай до нас приїдуть і подивляться, яка там ротація. Коли вони кажуть, що буде демобілізація, а ким вони будуть до нас заміняти? Ну це, дивись, він твереза людина, твереза мисляча людина, він бачить, що відбувається на фронті. І він ставить правильні запитання. На жаль, він ставить їх мені, я ставлю тобі, а на них повинен відповідати президент. І оце найстрашніше. А ти ж помітив, коли у нас ця історія, от чому такі речі спливають, чітко працює ця їх там комунікаційна історія в офісі, коли, звичайно, проблемне питання для влади – це корупція, да, яку підняли, яку зараз займаються. Або хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Нюансів. Ну, це комплексне питання, да. І там, звичайно, що там по Єрмаку, там по Міндічах, по всіх цих питаннях же ж, і треба якось це перебити. І вони погнали. Це перемир'я, це демобілізація, беруть тонкі ключові речі, які от дійсно до болі народ чіпляють і, ну, скажімо так, маніпулятивно, я просто не хочеться такі слова погані казати, беруться, використовують, як наче люди це, ну, вибач мене, знову ж таки, не буду виражатися, ти просив в твоєму ефірі, але це дуже маніпулятивно і неправильно оці тонкі речі, такі сенситивні, використовувати для того, щоб вплинути на людей, щоб вони не звертали увагу. Потім питання Білорусі. Також, чи є загроза з Білорусі, вона там є з 22-го року. А почекай, не чіпай Білорусь. Це окрема тема, не чіпай. От прошу але тебе. хорошо, я чіпати не буду, але я скажу, це в більшості та сама історія, коли намагаються зманіпулювати і відвернути більше увагу, ніж загроза змінилась настільки. Ну, я погоджуюсь з тобою. Знаєш, зразу що ти вже зачепив. От після істерії про наступ з Білорусі на Київ, яку розігнав Зеленський, ще раз, я можу це казати, тому що я дійсно це розумію, і на мій хлопський розум, професійний хлопський розум, Зеленський з метою відволікти увагу від питання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм. Бо люди почали хвилюватися. В Києві запитують постійно, а що буде дійсно наступ? Бо президент каже, ну не може ж він просто і псоху гнати. Може. Так от, влада після цього вирішила знизити рівень напруги і запускає заспокійливий меседж. На кордоні з Білоруссю зараз не бачать переміщення техніки або особового складу. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України пан Андрій Демченко. Хоча на наступний день він вийшов з альтернативною заявою. Загроза Білорусі зростає, особливо враховуючи те, що Росія тисне на Білорусь для того, щоб країна масштабніше приєдналася до війни проти України. Особисто я запитав у декого в ДПСУ, що це таке? Йому так прилетіло, кажуть. Він зриває наратив, який просувається. Йому сказали виправити. Ну от, але ж це ненормально, давай відверто. Ця істерія була лише для відволікання уваги, чи може бути все ж таки ще й новою схемою, коли на фортифікаційних спорудах знову освоюють мільярди? Бо я бачу, Київ готується до кругової оборони, Одеса готується до кругової оборони, Волинь готується до кругової... Всі одному 11 мільярдів треба, другому 20, ще один каже, треба було 8, а вже 13. Скажи мені, будь ласка, чи дійсно існує загроза, про яку кажуть всі експерти військові, що ні, вони хочуть на нас напасти, вони на Естонію хочуть напасти, але з Білорусі не може нічого бути зараз. І як таке може бути, що не бачить не українська розвідка, не європейська розвідка, не експерти цієї загрози, а Офіс президента і говорячі голови розганяють і нагнітають ситуацію. Ну як це назвати? Ну, дивись, по-перше, ми маємо говорити про те, що стратегічно, звичайно, режим Білорусі для нас є ворожий. 22-го року. І постійно... До речі, в 22-му році вони дали плацдарм, свою країну як плацдарм для наступу.
звертаємо увагу, маємо звертати на це увагу. Там у нас стоять наші війська, тому що в нас не стоять війська, наприклад, там великі, такі як з Білорусі, зі сторони там Польщі або інших країн, але зі сторони Білорусі в нас стоїть. Плюс там місцевість, звичайно, всі знають, да, що там не дуже сприятливо для ведення наступальних дій зі сторони Білорусі. І, скажімо так, я там був в тій стороні, якось там бачив, які будуються наші укріплення, які там є, вони вже там побудовані. Скажімо так, по тій схемі, якій Міністерство оборони її намалювало. Схемі в плані нанесення на карту, да, і на місцевість, а не схему, як часто вже сприймають це слово. Тому, звичайно, ми маємо це сприймати. В даний момент, там, розмовляючи з розвідками, що да, є інформація, що там Росія тисне зараз більше на Лукашенка, ніж до цього. Але ж це питання намірів і питання так чи ні. Це не означає, що навіть якщо Росія протисне, що мало ймовірно, і ми це бачимо, що там завтра Білорусь вступить в війну. І Білорусь це прекрасно розуміє, що якщо вона вступить в війну, вона понесе втрати, і не зрозуміло, що з нею буде. Особливих успіхів вона не досягне. Ну а враховуючи те, що ми маємо зброю дальнобійну, а вони її не сильно то й мають, то наслідки для неї теж будуть жахливі. Вони там вже не дурні, то вони все прекрасно розуміють. Тому чому вона так швидко з'явилася, аналізуючи, тому ми про неї чуємо постійно. І це питання в ефірі, воно не гуляло, але в нас в комітеті ми все рівно, коли приходять розвідки, все рівно оцінюємо, там приблизно нічого не змінюється. Але оцей раз, коли цю історію всю запустили, проаналізувавши, додавши все, що відбувається в нас тут, я для себе зробив висновки, ще раз кажу, дивлячись і аналізуючи, що всередині Білорусі особливо нічого не змінилось, крім як там заява розвідки, що більше тиснуть на Лукашенка. Я зробив висновок, це ще один інструмент для того, щоб відвертати увагу і показувати, що дивіться, ворог, от він там, вам не потрібно звертати увагу на те, що відбувається тут всередині. Ну, отаких висновків ми доходимо. Ми зараз найближчий час будемо комітетом ще раз зустрічатись із головним управлінням розвідки, з прикордонною розвідкою, яка чітко володіє інформацією. Ну і будемо вже дивитися, що ж там по переміщенням. Те, що там попередньо, там ніяких переміщень немає. Але знову ж таки, це війна сьогодення, коли логістика і армії можуть накопичуватись дуже швидко, може змінитися будь-якої хвилини. Станом на зараз от така аналітика. Ну, що я можу тобі сказати? Я дякую тобі за те, що ти допомагаєш розібратися в цьому питанні, тому що ну це те, що хвилює людей. Так само, як і хвилює наступна заява. З чим пов'язана взагалі, як ти вважаєш, заява Росії про те, що вони переходять до системних ударів по Києву? А раніше, до речі, ці удари були що безсистемні. При цьому посолка ЄС Катерина Матернова проголосила, що ані дипломати, ані іноземні громадяни не планують покидати столицю. То чого варто чекати, і де відповідь за обстріл Києва у неділю по Москві? Ну і ще одне питання. А от вони сьогодні ще й додали, що не вважають, росіяни маю на увазі, не вважають Верховну Раду і Офіс Президента центром прийняття рішень. Тому по них бити не будуть. Це говорить про те, що і далі будуть бити по гаражах в Білій церкві і по Лук'яновському ринку, ну тому що, а що ми спостерігаємо таке? Можеш пояснити? Навіть якось обідно, да? Ну ні, ні. Я хочу сказати, якщо чесно, мені здається, якщо ти перебиваєш, задаєш питання, потім перебиваєш. Ні, чесно хочу сказати, мені здається, це шиза. От те, що вони кажуть, вони ляпнули, налякались, і знову це шиза. Я можу помилятись. Я кажу, навіть обідно, що тебе не приймають центром прийняття рішень. Ти тут працюєш, а вони навіть кажуть, що ми бити по них не будемо, бо вони не є центром прийняття рішень. Да, ну це жарти. Дивись, ну розцінювати як? Вони погрожують, це їх завдання, це ж росіяни, вони постійно загрожують. Щодо там гаражів, це окрема аналітика, але ну, будемо об'єктивними, що багато їх ракет прилетіло в Києві, досягли цілей досягли тих, яких вони собі, скажімо так, попали в місто, да, і в тому числі в цивільні об'єкти, на жаль, да, і дронів, хоча велика кількість була знищена. Ще раз ми подивилися, що
масовані атаки дуже важко відбивати, а це була справді така, ну, якщо брати в рамках військової стратегії, то це не масована атака, да? Тому що там у них є конкретні масштаби атаки, кількість літаків, там скільки має бути, щоб вона вважалась масованою, там 200 і там далі кількість ракет, це вважається просто атака, але звичайно ми вже це міряємо по тим атакам, які були в нас попередні, вона для нас є дуже великою. Тому росіяни, звичайно, залякують і намагаються показати, що вони будуть робити це системно. Скажу ще, що більшу кількість крилатих ракет було збито. Чи зможуть вони це робити системно? Можуть, але такими темпами, коли вони по 100 ракет зараз практично будуть викидати, ну вони дуже швидко виснажаться, і може Україні вони якоїсь шкоди завдадуть, але потім вони залишаться голими перед всіма іншими суб'єктами геополітики, і всі ж це прекрасно розуміють. І деякі країни, такі як Китай, мабуть, тільки в ладоні будуть хлопати, коли Росія буде виснажуватися і не буде мати зброю, а потім буде закуповувати в них, продавати їм або передавати дешеву нафту і газ і закуповувати в них дорогі запчастини для того, щоб відновити свою боєздатність. Це факт. Тому вони погрожують, звичайно, вони хочуть, щоб ми пішли на якісь поступки, тому що цілі в них ніяк не досягнуті. Вони намагаються, ж бачимо, перемовини ніякого результату не дали, хоча, ну, це фікція була, ми бачимо, що ніяких перемовин таких і не було. Їздив Умеров, потім інші представники сиділи за одним столом, піарили це, знову розказали мир, остання миля, але на виході на люди всі подивилися, надія усіх, скажімо так, з'явилася ще більше, але на виході знову ж таки провал. Нема ніякого закінчення війни, нема ніяких перемовин, є продовження війни. Це Росія, одним словом. Тому вони будуть бити до тих пір зараз, поки вони не досягнуть своїх цілей. Вони хочуть, все ж таки, Донбас для них це як така мінімальна ціль. Чи зупиняться вони далі? Мій прогноз – ні. Але будуть настоювати на тому, що Донбас вони мають забрати. Тому і лякають і цими ударами. Вони бачать, які вони болючі для нас. Ну і шукають приводи для цих ударів. То десь удари по якимсь технікам в Старобільську, то обстріл Москви, то ще якихось, звичайно, шукають приводів. Але ще скажу, вони також виснажуються, ну і ми їх виснажуємо своїми ударами у відповідь так само. Давай відверто. Росії не потрібні приводи, вони просто їми прикриваються. Вони б'ють, тому що є можливість. Це ж факт. Але при всьому цьому удари по Росії дійсно їх виснажують. І чим більше буде таких ударів, тим більше буде зростати рівень мотивації по закінченню війни. Тому бити, як казав Песталоці. Якщо без жартів, бити треба частіше і больніше, щоб вони юшкою вмивалися. Тоді дійсно щось зміниться. Але дивись, а що зміниться, якщо... Трьохкратне ура президента Російської Федерації. Почекай, в нього це ж деменція. Почекай, це деменція, по-перше. Це ознаки, і це корисно. Але давай так, не один Путін там покидьок там вистачає. І на заміну йому не прийдуть світлі демократи, ліберали. Це теж треба розуміти. Прибравши Путіна, з'явиться новий дракон. Тут треба розуміти, проблема не в особі, проблема взагалі в державному утворенні. Бо тут, як Карфаген був знищений, Росія треба, щоб зникла. Її треба знищувати. Інших варіантів не існує. При тому, зсередини треба знищувати. А це велика робота. І треба, щоб бажання було не лише у України. Оце найголовніше. Але дивись, бажання України – це окрема історія, а тут нема бажання у депутатів Верховної Ради голосувати за законопроект, про який домовились Зеленський, Пишний, Свериденко і Марченко. А що таке? Домовились вони, а ви не хочете голосувати. Що відбувається? Бо якщо ж Верховна Рада не ухвалить закон про посилки, кредитування від МВС та ЄС може зупинитися. Про це почали писати українські ЗМІ. Більше того, вони чомусь раніше постійно друкували інтерв'ю з президентом, з очільником Офісу президента. Ну, такі лояльні ЗМІ. І фактично
Пишуть, що парламент може заблокувати надходження мільярдів євро до бюджету України, якщо не ухвалить законопроект про оподаткування посилок. А я знаю, що намагалися правки всунути про посилки в закон про митницю. Збили їх. Тишком-нишком влада намагається хоч якось просунути цю історію, бо вони домовлялися, а депутати повинні відпрацьовувати за ці домовленості. Замість того, щоб вирішувати проблеми на митниці, з корупцією, з кешбеками, їбачками і всім іншим. Скажи мені, будь ласка, щоб я розумів, то чого чекати від голосування, яке повинно відбутися все ж таки, і чому ті люди, які ухвалили таке рішення, а мова ще раз нагадаю нашим глядачам про Зеленського, Пишного, Свириденко та Марченко, мовчать, що це ж вони погодились і публічно не закликають ухвалювати закон, а тихо намагаються зробити. Що їм заважає? І чи будуть голоси за цей закон? Я обновлення вже дам, вже проголосували за цей законопроект, його не підтримали, відправили на повторне друге читання. Питання, ну це так в цілому. Сьогодні ж було це голосування. Але ж його не проголосували остаточно. Що? Його ж не проголосували остаточно. Я ж тобі пояснюю якраз, що там зробили як. От знаєш, коли б'ються головою в стіну, це так само, як було з НАБУ і САП. Я зрозумів. Все, зрозумів. Законопроект хороший, оцей законопроект, про який ти кажеш, 12360, про KPI митниці, який але туди всунули. І взяли ці правки, туди просто засунули і хотіли за це проголосувати. Я вважаю, що такі норми, якщо уряд хоче, він має це подавати окремим законопроектом, він має проходити всі читання, має пройти комітети і потім красиво зайти в зал, то його має там міністр фінансів, наприклад, представити, і після цього вже депутати мають визначатись голосуванням. А коли отак тихенько, через комітети вставили ці правки, звичайно, що не порадившись ні з ким, звичайно, що сьогодні була ціла дискусія, його заблокували купою правок. І потім вже було вранці домовлено, зрозуміли, що немає голосів. Президент під нього навіть організував зустрічі з керівниками фракцій. Але всі ж розуміють, це не від хорошого життя. Коли все було добре у президента, ніхто з керівниками фракцій не зустрічався. Але коли слуги перестали вже голосувати і підтримувати те, тому що вони дивляться в очі народу, це президент десь на Банковій, там прем'єр-міністр знаходиться в себе на Грушевського, а все-таки народним депутатам доводиться їздити на свої округи, спілкуватися з людьми, в Києві зустрічатись і пояснювати свою позицію. Да? Головне, щоб ти міг. Якщо це твоя позиція, ти можеш її пояснити, а пояснити позицію чиюсь, коли ти навіть голосуєш за те, що не хотів би, це дуже складно, хто розуміє, про що я кажу. Тому поки там президент зараз веде перемовини з керівниками фракції, я не знаю, як там вони там в черзі стоять, або там по черзі, про що вони там розмовляють, але ми побачили, що це тільки тоді, коли в нього там не стало голосів і йому потрібно голосувати за ці законопроекти. Ну, ми до цього також скептично віднеслися, там нам спитали, хто які хоче питання задати, не було щось такого серйозного, там ми йдемо до президента, давайте поговоримо. Всі до цього скептично поставилися, там хтось у нас визначений йти, там поговори, хто які питання дав, на цьому все закінчилося. Тому що всі вже мало довіряють цим зустрічам. Так от, в кінці кінців, цей законопроект зробили домовлення, що його просто прибирають ці правки звідти, хай уряд окремо подає. Сам хороший законопроект, який міг би вже бути давно прийнятий, ми по ньому могли би працювати, відправлений на повторне друге читання. Він буде там доопрацьований, звідти будуть, я думаю, прибрані там оці спамові правки, він піде далі, а з цими посилками будуть займатися вже, я сподіваюся, що уряд подасть законопроект і сам буде нести за це відповідальність. Бо у нас, знаєш, як звикли, в тому-то і проблема, як має працювати в ідеалі демократія. От ми, як народні депутати, вибрали уряд, вони нам представили, ти ж знаєш, просто глядачі, щоб розуміли, як воно має, щоб було правильно. Ми, як народні депутати, вибрали уряд, вони нам представили свою програму. Ми її затвердили, проголосували. І в тій програмі написано там підняття податків, зниження податків, покращення армії, реформа армії. Вони все це подали. Ми кажемо, да, добре, ми це затверджуємо. Після цього вони приходять до нас
з напрацьованими законопроектами, які мають реалізовувати оцю програму, для чого ми їх вибрали. А в нас так виходить, що ми їх вибрали, вони пішли займатися своїми справами, виконують вказівки Офісу Президента, свого мало що є, а ми маємо за це голосувати, а й навіть не так, а ми маємо самі подавати законопроекти, бо вони не в змозі, а вони можуть тільки правки додати в наші законопроекти і скасувати те, що подали реально хороші народні депутати. І це нонсенс, такий, як відбувається всі ці історії. Тому їх відправили, сказали, беріть ці правки, формуйте новий законопроект, заходьте. І, будь ласка, подавайте і відстоюйте свій законопроект як уряд, як урядовий. А ми, народні депутати, будемо подавати від себе те, що ми вважаємо за потрібне, те, що ви не можете подати. А для наших глядачів я скажу, що сьогодні було голосування все ж таки по законопроекту, який повинен був підняти, накласти 20% мита і скасувати пільгу для посилок. І він набрав 222 голоси. Знову не пройшло. От не пройшло. Дивна історія. Не пройшло. Але не дивно. І так всі знали. Хоча влада мобілізувала все, що тільки можливо. Це про що йде мова? Про те, що все ж таки треба трохи поважати, хоч трохи поважати парламент і проводити комунікації, а не відсилати там, холопи, голосуйте. Як би я не ставився до когось окремого в Верховній Раді, Верховна Рада – це інституція, до якої повинна бути повага. Бо ми все ж таки парламентська демократія. Але дивись, коли кажуть, наприклад, це ж не перший раз, коли кажуть, а де ж брати гроші? Так є ж. І не тільки контрабанда на митниці, не тільки є бачки, хоча на них витратили якраз гроші, які ті самі 10 мільярдів і потрібні були. Наприклад, на біоетанолі, тіньові схеми, акцизи – 5 мільярдів. Сигарети і вейпи – 28 мільярдів. Електроніка, яка завозиться – 110 мільярдів. І тут значно більше. Але поки ці гроші комусь в кишеню закидаються, щось хтось хоче якось причесати гаманці пересічних українців. Мені здається, це ненормально. І я дякую адекватним депутатам, які повертають уряд схематозників на землю. Це важливо. І, до речі, тебе теж. А нашим глядачам я хочу подякувати за те, що ви дивитесь, за те, що підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте. Ви ж, сподіваюсь, поставили вподобайку вже цю. Бо пан полковник СБУ Альфа якраз дуже уважно слідкує, хто поставив, а хто ні. Потім, хто не поставив, він особисто буде незадоволений ними. Ладно, це жарт. А якщо серйозно, я дякую вам за увагу і за підтримку. І пишіть, звідки ви дивитесь це, з якого міста, селища, країни, регіону ви зараз спостерігаєте за нашим ефіром. Пишіть, це важливо. Я щиро вам дякую за це. Скажи мені, будь ласка, це питання якраз по твоєму комітету, бо ракети, безпека, оборона. Деніс Штілерман, людина, яка називає себе інженером та власником компанії Fairpoint, каже про виробництво 200 ракет на добу. І він анонсував до кінця року появу в Україні власного дешевого Петріота. Він про це заявив, а якщо не помиляюсь, в ТСК у Гончаренка. Що таке дешевий Петріот? Можеш мені пояснити? І наскільки це реально, якщо подібні системи в США, Німеччині чи Ізраїлі створюються як мінімум за 10-15 років з залучанням майже всіх важливих ресурсів? Пан Штілерман був у нас на комітеті. Якщо хтось хоче подивитися, я йому там задавав багато питань. Хвилин 40 ми особисто спілкувалися на засіданні комітету. Є YouTube-канал комітету, і там ця розмова виставлена. Теж задавали питання безпосередньо про те, що сталося з компанією, про ракети, про все таке. Може 200, я не підтверджую цю інформацію, не знаю, може щось пропустив, але 200, що зараз вони може колись в перспективі зможуть, але там є багато моментів, від якого залежить ця кількість, я не буду казати яких, але є вузькі горлишка. Тому 200 зараз на добу точно ніхто ніяких ракет, мабуть... Не 200 на добу, 200 на місяць, 200 на місяць. На місяць, опять же... Які? Ні, не те, що навіть не яких. Я думаю, тут питання в тому, коли... Що він дрони називає ракетами. Питання в цьому. Дронів, понятно, там і більше виробляють. Якщо ми говоримо конкретно про ракети, то це ж питання в першу чергу про деталі. Я думаю, за наявності цих деталей, можливо, вони б і могли щось робити. Станом на зараз важко про це сказати, я не підтверджую цю інформацію. Тому...
тому так. Яке ти там ще питання до цього говорив про нього? Я запитав саме про це, тому що він це Да. сказав, Ну, але тоді я відповів. Я просто тут, ти відповів ідеально. Просто не що таке хочеться, не що таке хочеться щось дешевий там. Петріот? Він каже, до Про кінця Петріот року ти буде говорив. дешевий Петріот. Що це таке? Да, те, що про Петріот, вони там, те, що вони офіційно говорили, що вони там роблять ракету, ППО, ну він має на увазі, що Петріот він дуже дорогий, а їх ракета протиповітряної оборони, яка зможе там збивати інші ракети, буде дешевшою. Тому я думаю, що він і каже дешевий Петріот, під словом Петріот він має на увазі ракету з приблизними характеристиками, там що летить на там 50 чи 150 кілометрів по дальності, там 20 кілометрів по висоті, що вона буде дешевша, ніж Петріот, бо Петріот більш впізнавана ракета. Там мало хто знає, що таке ракета С-300, яка у нас була основним комплексом до повномасштабного вторгнення. Мало хто знає, що таке ракета С-125. Там це Печора, ну там Айрісті, ну про них менше знають. А Зараз Петріот що ти це Кольчугу гляньте, яке він згадаєш? використовує. Зараз що Кольчугу згадаєш? Ні, ну Кольчуга це ж інше, це ж радіолокаційна станція. Так, але це теж українське виробництво. І ще вони можуть. Так, але це ж типу чуть-чуть інше для застосування. Ми говоримо про ракети, які можуть боротися з повітряними цілями. Тому те, що в них йдуть розробки в цьому напрямку, вони про це казали. Окей, але скажи мені, будь ласка, тиждень тому пан Штілерман зробив ще одну заяву. Він сказав про можливість Firepoint припинити весь нафтовий експорт Росії і цим наблизити перемогу або примус Росії до закінчення війни. Бо нафта ж це гроші, гроші на війну, нема грошей, нема війни. Я процитую його. Ми можемо за одну добу прикрити весь нафтовий експорт Росії у Балтійському і Чорному морі. За одну добу, заявив тоді Штілерман. Пані Берлінська звернулася в своєму дописі і каже, що якщо б президент би дав наказ, то це було б зроблено. То в мене запитання, чи справді є така можливість у Firepoint, чи це брехня? І чи якщо є така можливість, то чому Зеленський не хоче її скористатися? Так можливість є чи немає? Ну, дивись, тут же ж ми маємо розуміти, що в головах людей, які чують цю заяву. Я думаю, більшість сприймає цю заяву, що ми беремо там 1000 дронів і відправляємо їх на нафтовидобувні, скажімо так, заводи, да, або станції, і там знищуємо все. Що таке перекриття експорту? Це дуже просто, для цього не потрібні такі потужності. Що у нас зараз дає експорт? Да? Експорт – це у нас тільки по факту в Чорному і Балтійському морі він залежить тільки від танкерів, від кораблів. От я зараз не пам'ятаю, чи працює блакитний потік, наскільки я пам'ятаю, що ні. Тому через Україну нафта і газ не йдуть, через інші країни також немає. Возять танкерами. Тому ти ж розумієш, що там Firepoint, який виробляє там, ну, до прикладу, там 1000 дронів камікадзе в місяць, плюс їх там якісь ракети, плюс якісь інші компанії, які виготовляють надводні дрони, підводні. Ну тобі що, чого треба було? Тобі б достатньо було знищити декілька танкерів, а інші просто б уже не попливли. І оце вже було б закриття експорту. Коли у тебе з портів виходить з Балтійського моря, наприклад, танкер, і його знищує на виході один дрон, потім там на виході ще один, ну 5 максимум піде, всі інші будуть знищені. Оце називається закриття експорту. Тому це різні речі. Знищити саме підйом нафти, виробництво і перекачку, і інше – це просто експорт. Експорт, звичайно, набагато легше. Це було б бажання і можливість знищувати. Ну, для цього потрібно знищувати цивільні суда, які б транспортували цю нафту через Балтійське і Чорне море. Це вже інші наслідки, в тому числі і міжнародні, якщо говоримо про Балтійське море. Якщо Чорне, це простіше зробити. Але ми маємо бути готові і до наслідків аварійних, і всього такого, це ж це буде виливатися. Тому, я думаю, він тут правий з точки зору того, що це можна зробити, але можуть бути наслідки, і це вже має бути працювати ставка Верховного Головнокомандувача, РНБО, які мають оцінити там вигоди, перспективи і проблемні питання цих планів.
Ну, подивимось, як все це буде. Дуже цікаво, і головне, щоб це не залишилось просто гучними заявами, як у нас вже було 3000 ракет, блекаут в Москві і все інше. Ти ж бачиш неодноразово. Але дивись, є одне питання, на яке я хотів би, щоб ти саме відповів, тому що я вважаю, що це безпека. На вихідних в Україні відбулися антиіммігрантські мітинги. І хоча вони були не багатолюдні, але привернули увагу і на Заході. І мене Які мітинги? антиіммігрантські. Бачиш, навіть ти на це не звернув увагу. І я б не дізнався про це, якщо б мені не ставили запитання наші європейські друзі. Більше того, я вимушений був почати копатися в цьому, і вони дійсно були небагатолюдні, хоча й привернули європейську увагу, але це були смішні моменти, наприклад. Один з співорганізаторів такого мітингу у Львові, він французький іммігрант в Україну Ніколя Амбер. Це не жарт. І він співорганізатор антиіммігрантського мітингу. Окей. Скажи, будь ласка, це вже бджоли проти меду чи ні? Вибач, будь ласка. І в мене запитання. А чому взагалі це відбувається зараз і чому розгортаються ці антиіммігрантські кампанії? Індуси до нас їдуть, все це. Ну цього ж немає. Було б зрозуміло, якщо б це було після війни, але зараз відверто дивно. Ти можеш пояснити це? Дивись, складне питання, наскільки я знаю, що воно трохи навіть перебільшене, як мені сказали, я там, де я цікавився, що там у нас прям проблема, що у нас... Та не перебільшено, немає його, ну немає цієї проблеми, взагалі немає. Немає цього, да. Ну тим більше, я ж кажу, ні, перебільшене те, що намагаються там якісь страйки робити, там, я маю на увазі, що перебільшена проблема, що її дійсно немає, це я з тобою погоджуюсь. Взагалі я за таку жорстку міграційну політику, тобто, якщо мене спитати, що ми маємо чітко розуміти, що ми робимо, кого ми пускаємо, для чого, які наслідки, як ми далі будемо розвиватися, це наше завдання, це, звичайно, повертати в першу чергу своїх людей, які виїхали, створювати умови для того, щоб наші люди поверталися і відбудовували цю країну тут уже, ну, там, після війни. Тому це головне. Що стосується цього, ну, ти сам відповів, що це не є проблемою, хтось намагається це підняти як проблему. Треба просто досліджувати, навіщо. А вже сама політика, вона має бути жорсткою, і вона має бути політикою. Ми маємо всі розуміти, в тому числі в Верховній Раді, в уряді, що ми з нею робимо. У нас зараз вона, ну, для мене трохи незрозуміла. Я дякую. Дивись, я хочу подякувати тобі, що ти відповідаєш на питання, які дуже складні, але ну вони потрібні, і люди про них запитують. Хочу сказати тобі дякую взагалі, за що ти знайшов час і можливість, прийшов сьогодні на ефір, що був з нами, даєш відповіді. І, до речі, ти сам вказуєш, я ставлю ті запитання, які для дуже багатьох проблемні. Ще раз подяка, що не боїшся на них відповідати. Тримаємося, все буде Україна, і до нових зустрічей. Па-па. Дякую. Друзі, дякую вам, що ви дивилися цей ефір. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Взагалі, дякую, що ви активні. Але найголовніше, і це надважливо, це те, що ви підтримуєте. Дякую вам, що підтримуєте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож, якщо ви донатите на ЗСУ, приєднуєте до ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, ви гарантовано вкладаєте в майбутнє України. Гуртуємося навколо потреб ЗСУ, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.